Україні триває. Цього разу постамент вождя позбувся Бердянськ. Очевидці розмістили в інтернеті відео, на якому видно, як до Ілліча на Приморській площі під'їхали два автомобілі з людьми у камуфляжах. Чоловіки обв'язали Леніна мотузками і, зачепивши їх до машини, скинули з постаменту. При цьому пам'ятник майже не постраждав, пошкоджена лише одна рука. До речі, цей вождь був занесений до списку скульптур, рекомендованих для демонтажу Інститутом національної пам'яті. Загалом за останній час в Україні повалили понад 500 пам'ятників Леніну.